Шахтарів. Я також хочу сказати, вчора я, на жаль, повинен був терміново поїхати з засідання. Пожежа на вулиці Саксаганського, і два героя-пожежника, на жаль, при ліквідації цієї пожежі загинули. Я пропоную шанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Але, тим не менш, життя продовжується. Ми повинні працювати далі, щоб робити все для того, щоб вийти з цієї кризи, в якій є на сьогоднішній день наша держава і також столиця. Хотів би трошки приємні речі. Це засідання зараз у нас останнє перед Великим святом, яке ми будемо святкувати і чекаємо вже довгий час. Через декілька днів буде свято жінок, 8 березня. Зараз ми дискутували тут, депутати чуть не посварились, не побились, хто буде вручати квіти нашим жінкам. Я прошу депутатів там, з першого ряду, будь ласка, вручіть квіти, і я хочу привітати з цими святами. Дякую, що ви є. Дякую, що ви даєте нам натхнення. І бажаємо всіх, щоб любов в вашому серці завжди була і повага від нас, чоловіків. Також хочу звернути вашу увагу, що у нас... На трибуну поставте. Більш того, хочу сказати, що у нас така гендерна політика продовжується. Ми залучаємо жінок, намагаємося залучати жінок більш суспільне життя і в політику. І 1/5 нашого депутатського складу – це жінки. І впевнений, що ми дуже раді, що така велика кількість жінок, які плідно працюють для того, щоб змінити ситуацію у Києві. Також дають натхнення нам, чоловікам. І також від себе особисто, від всіх нас ще раз хочу привітати вас з цим святом. Я бачу вже фотографії разом. Знаєте що? А як, вам не вручили? Шановні колеги, бачимо, всі депутати починають вітати жінок і не можуть дуже добре, що кінця цьому процесу немає. Я впевнений в тому, що у нас сьогодні на протязі дня буде можливість привітати всіх жінок, побажати їм всього найкращого, але зараз ми повинні приступати до роботи. У нас залишилось 80 питань. Якщо ми почнемо працювати, я впевнений, що за декілька годин ми зможемо закінчити засідання сесії.
зараз нагадаю, що вчора залишилась робота на розгляданні землекористування та містобудування. В цьому розділі без розгляду залишилось 68 питань. І зараз хотів би передати слово голові постійної комісії з питань містобудування та землекористування Прокоп'єву Володимиру Володимировичу. Ага, він вийшов. Поліщук, тоді департамент. Тоді Поліщук тут, будь ласка. Доповідає Поліщук Олексій Григорійович, начальник департаменту землекористування. Про надання дозволу на розроблення проєкту відведення земельної ділянки підприємству «Учбово-виробничий центр самовиживання інвалідів «Благо Плюс». Земельна ділянка розташована на вулиці Курській, 1/26, Солом'янський район. Площа земельної ділянки 220 квадратних метрів. Прошу голосувати, підтримати. Для будівництва соціального магазину. Колеги, чи є запитання, зауваження, застереження з цього приводу? Немає. Є. Будь ласка, Крикунов, включіть мікрофон. Дякую. Крикунов Юрій, фракція «Удар Солідарність», голова комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Враховуючи те, що там учбово-виробничий центр самовиживання інвалідів, просто хочу запитати, чи є на рішенні віза нашої профільної комісії? Ну, у вашої комісії немає, оскільки це земельне питання, відводиться земельна ділянка, це надання для згоди. Підприємства інвалідів. Надання згоди на розробку проєкту відведення, а вже рішення про передачу ми з вами поговоримо. Тобто розробник не вважає за доцільним погоджувати питання з нашою комісією. Ініціатор питання, правильно розумію? Рішення. Ні, ми не заперечуємо, я просто формулюю своє запитання. Рішення про надання земельної ділянки буде погоджено з вашою дякую, комісією. Дякую, я відповідь отримав, дякую. Шановні колеги, чи є інше запитання, пропозиції, зауваження? Будь ласка, колега Непоп, включіть мікрофон. Добрий день, уважаемый Алексей Юрьевич. Мы вчера, когда погас экран, один вопрос не рассмотрели и просили депутат Андреев и половина зала. Это второй день мы мучим двух человек, представителей бунта номер 24, сотрудничества товариства «Фронтовик». Все в орденах и медалях. Я бы попросил бы зал бы поддержать не учбовый коллектив, а все-таки отправить тех людей. Вчера технически экран погас, и его сейчас проголосовать. Поставить в первую очередь. Прошу всех поддержать. Пане Вячеславе, абсолютно слушне нагадування, але зараз ми завершимо якраз питання так само, яке стосується інвалідів. І зразу після цього завершимо голосування по клопотанню колеги Андрієва. Обов'язково дійсно змінимо черговість розгляду. Дякую за нагадування, абсолютно слушно. По питанню, по проєкту рішення, який озвучив Олексій Григорович Поліщук стосовно Союзу організацій інвалідів надання дозволу на розробку проєкту землеустрою. Інших заперечень, запитань немає, колеги? Тоді ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Прошу визначатись, колеги. Будь ласка. Стосовно інвалідів, будь ласка. Шановні колеги, за 58, проти 0, утрималось 9, рішення не прийнято. Я звертаю колег увагу депутатів, які по праву руку. Ну, я не знаю вашу позицію, я не можу наполягати, але це тоді ви і не висловили заперечення, і чим завинили інваліди, ну, хоча б тоді почути вашу позицію, що ви не проголосували. От. Це так, ремарка. Будь ласка, колега Андрієв. Шановні колеги, я прошу трошки не погодитися з Вячеславом Івановичем. Давайте трошки пізніше розглянемо, якщо немає депутатів в залі з приводу ветеранів. Тому що зараз, якщо ми не проголосуємо, це взагалі буде абсурд. Ні, колега Андрій, депутати в залі є. Зареєстровано 72. Просто є депутати Київської міської ради, які не вважають за необхідне давати можливість інвалідам отримувати земельні ділянки. І вони, як ви бачили, карта ж голосування все показує. І то або агітуйте переконувати інших депутатів, що вони підтримали. Вони не хочуть голосувати. Це їх право. Вони отрималися. І всі можуть подивитися по фракційно, хто не голосував тільки що за це. Значить, у всіх порядок денний на руках.
доповідь, назва називається «Союз організації інвалідів». Я не знаю, наскільки ще вскользь це сказано для кого. Значить, шановні колеги, є пропозиція колеги Андрієва про повернення, про зміну черговості розгляду питання, яке знаходиться, підскажіть мені, в якому, який номер? Пункт. 24-й. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо передачі у власність громадської організації садівництва товариства «Фронтовик» земель загального користування. Є пропозиція змінити черговість розгляду цього питання в зв'язку з тим, що там стоять ветерани, які і вчора чекали до останнього вечора, і сьогодні прийшли. Є пропозиція змінити черговість розгляду цього питання і розглянути його зараз, перенести його на початок цього розділу. Хто за таку пропозицію щодо зміни черговості і розгляду питання клопотання фронтовика на порядку денному на зараз? Хто за таку пропозицію, проти чи утримався, прошу голосувати. Колега Лівада, ми голосуємо. За 73, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Значить, переходимо до розгляду цього питання. Ми проголосували тільки що за зміну черговості. Тепер, будь ласка, доповідайте, колега Поліщук. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадській організації садівницьке товариство «Фронтовик», вулиця Медова, Солом'янський район. Земельна ділянка площею 2 гектари 440 квадратних метрів. Це землі загального користування цього кооперативу. Тому прошу підтримати це. Шановні колеги, з цього приводу записалися Клюс, Терентьєв. З цього приводу? Чи випадково? Відмова. Клюс, тоді кнопочку відмова. Терентьєв, з цього приводу? Є заперечення? Немає? Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення щодо клопотання про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою садівництвом товариства «Фронтовик» на вулиці Медовій. Прошу визначатися. Голосуємо. За 71, проти 0, утримався 0, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Далі. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю ІТАК, вулиця Магнітогорська, 1, літера Є, у Деснянському районі, для експлуатації обслуговування господарських будівель і споруд. Термін оренди 5 років, площа земельної ділянки 1,2 гектара. На земельній ділянці розташовані будівлі загальною площею 9 тисяч квадратних метрів. Прошу підтримати. Шановні товариства, є заперечення, застереження, зауваження? Немає. Ставлю на голосування запропонований проєкт. Прошу визначатися. За 70, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою підприємству спільно українське-польське підприємство «Єврохім», вулиця Червоноткацька, 81А, Деснянський район, для експлуатації обслуговування виробничо-складського приміщення. Площа земельної ділянки 12 соток, термін оренди 10 років. На земельній ділянці розташоване нерухоме майно площею 207 квадратних метрів. Товариство, є застереження, зауваження, заперечення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення. Прошу голосувати. За 64, проти 5. За 64, проти 0, утрималось 5. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту відведення земельної ділянки Григорян Анжелі Георгівні та Григорян Ірині Ашотівні на проспекті Маяковському 11-А/2 у Деснянському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування будівлі для пошиву і ремонту взуття. Площа земельної ділянки 90 квадратних метрів. Термін оренди 5 років. На земельній ділянці розташовано нерухоме майно площею 32 квадратних метрів. Колеги, запитання?
Зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Будь ласка. За 66, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Левченко Віктору Васильовичу, вулиця Крайня, 10А, Деснянський район, для реконструкції, експлуатації та обслуговування приміщень магазину терміном на 5 років на земельній ділянці розташоване нерухоме майно 96 квадратних метрів. Шановні колеги, є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємося. За 69, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Мета Імпекс Центр» на вулиці Магнітогорській, 1, літера 7, у Деснянському районі міста Києва для експлуатації обслуговування будівель складу. Площа земельної ділянки 23 сотки, оренда 5 років, нерухоме майно площою 1375 квадратних метрів. Кисіль, «Удар Солідарність». Будь ласка, включіть мікрофон. Відмова, так? Відмова. Нема інших запитань. Ставлю на голосування проєкт рішення. Прошу. Визначаємось. За 65, проти 0, утрималось 5. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Бітекс-С» на вулиці Магнітогорській, 1, Деснянський район, експлуатацію обслуговування будівель складу. Площа земельної ділянки 10 соток, оренда 5 років, на земельній ділянці знаходиться будівля площею 54 квадратних метри. Зауваження, застереження? Немає. Ставлю на голосування. За 66, проти 0, утрималось 6. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою земельної ділянки на вулиці Магнітогорській, 1, Гончарову Петру Олександровичу для експлуатації обслуговування офісно-складських будівель. Площа земельної ділянки 21 сотка, термін оренди 5 років. На земельній ділянці розташоване нерухоме майно площею 276 квадратних метрів. Зауваження, застереження, питання немає. Ставлю на голосування. За 66, проти 0, утрималось 5. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою товариство з обмеженою відповідальністю торговий дім «Білоруські нафтопродукти», вулиця Озерна, 3, літера А, Оболонський район, для експлуатації обслуговування автозаправної станції з подальшою реконструкцією. Площа земельної ділянки 640 квадратних метрів, оренда 10 років, на земельній ділянці розташовано нерухоме майно площею 24 квадратні метри. Колеги, зауважень немає. Ставлю на голосування. За 75, стойте. Проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Надання дозволу на розробку проєкту землеустрою, відведення земельної ділянки товариству АВС, вулиця Пухівська, 4, літера АБ, у Деснянському районі, експлуатацію обслуговування будівлі складу ангарного типу і адміністративно-побутового призначення. Площа земельної ділянки 930 квадратних метрів, термін оренди 10 років, на земельній ділянці розташований ангар площею 352 квадратні метри.
Колеги, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. За 66, проти 0, утрималось 5, рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою про відведення земельної ділянки гаражно-будівельного кооперативу «Кавказ», вулиця Кавказька, 15, Солом'янський район, для обслуговування гаражів. Площа земельної ділянки 68 соток, термін оренди 5 років. На земельній ділянці розташовані гаражі. Колеги, зауважень немає. Ставлю на голосування. За 71, проти 0, утримався 1, рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Дарницьке лісопаркове господарство» у Деснянському районі міста Києва для ведення лісогосподарського виробництва. Площа земельної ділянки 8657 гектарів. Головня, Роман, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги, шановні кияни. По даному питанню проекту рішення в мене є запитання саме в цільовому призначенні і для лісового ведення лісового господарства. Тобто, що мається на увазі? Чи це, ну, тобто, ці ліси, вони фактично, якщо це лісопаркове господарство, вони призначені, ну, рекреаційного призначення для відпочинку, як зелена зона, те, що можна там проводити. Якщо це ведення господарства, то вони фактично таким чином дозволяється там проводити вирубку дерев, ну, з господарською метою. Поясніть, будь ласка, це формулювання. Дякую. По-перше, комунальне підприємство визначило таке цільове призначення. Це пов'язане з тим, що періодично проводиться вирубка, очистка лісу. Тому це землі лісового фонду, і вони не відносяться до земель рекреації, вони відносяться до земель лісового фонду. Будь ласка, Михайленко. Михайленко Владислав, фракція «Удар Солідарність». Шановні колеги, ну я просто хотів би невеличку репліку на те, що сказав шановний колега Головня. Ми просто такі дивні сигнали даємо киянам. Шановні друзі, якщо це ліс, то там не можна проводити час. Це не рекреаційна зона, це ліс. Там є відповідне використання того лісу. І сосни, вони якщо ростуть, то в них є там певна відновна вартість. 33 роки вони мають рости, потім їх спилюють, засаджують нові. Ну, тобто це цілий цикл, який відноситься до лісників. Ми зазначене питання опрацьовували на комісії, на робочій групі, ну там комар носа не поточить, там все добре. Тому пропоную голосувати за даний проєкт рішення. З цього ж приводу, да, Левада? Будь ласка, включіть. З цього приводу? З цього від комісії. Да, будь ласка, Сергій Левада. Згідно з пропозиціями комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування та комісії з питань екологічної політики, прошу мені підтримати проєкт рішення за умови коригування цільового призначення земельної ділянки, а саме для ведення лісового господарства, та контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, архітектури та землекористування та на постійну комісію з питань екологічної політики. Прошу підтримати. Є інші, колеги, питання, зауваження з цього приводу? Немає. Ставлю на голосування, будь ласка, визначаємось. За умови, які зачитав Левада. За 72, проти 0, утрималось 5. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки районній громадській організації об'єднання співвласників автостоянки номер 50 на вулиці Миколи Лаврухіна, 15/46, Деснянський район міста Києва, для експлуатації та обслуговування підземної автостоянки. Площа земельної ділянки 27 соток, оренда на 10 років. Колеги, заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За
За 67, проти 0, утрималось 4. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою товариству «Південтеплоенергомонтаж», вулиця Пухівська, 1А, Деснянський район, для експлуатації обслуговування виробничої бази. Площа земельної ділянки 1 гектар, оренда 5 років, розташовані складські приміщення площею 1926 квадратних метрів. Зауважень немає, колеги. Ставлю на голосування. За 71, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою фізичній особі Маркову Ігорю Юхимовичу, вулиця Зарічна, 45Т, літера А, Дарницький район міста Києва, експлуатація обслуговування нежитлової будівлі, площа земельної ділянки 400 квадратних метрів, оренда 5 років, на площі розташована будівля 174 квадратних метрів. Зауваження, заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За 75, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою товариство з обмеженою відповідальністю DEV Construction, вулиця Нижньоюрківська, 47, літера БВ, Подільський район, для експлуатації обслуговування адміністративних будівель. Площа земельної ділянки 19 соток, оренда 5 років. На земельній ділянці розташована власність підприємства. Палій записався, удар солідарності. Відмова. Інших бажаючих немає. Ставлю на голосування. За 64, проти 0, 9 утрималось. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою товариство з обмеженою відповідальністю «Бестлайн», вулиця Промислова, 4, Голосіївський район, для будівництва та експлуатації складських будівель. Площа земельної ділянки 49 соток, оренда 15 років. На земельній ділянці розташовані нерухоме майно площею 676 метрів, 1240 метрів та 19 квадратних метрів. Колеги, зауважень немає? Ставлю на голосування. За 70, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою товариство з обмеженою відповідальністю «Проєкт Бюро» у провулку Михайлівському, 10/2, літера А, Шевченківський район, експлуатація обслуговування нежитлової будівлі офісного призначення. Площа земельної ділянки 12 соток, на земельній ділянці розташовано нерухоме майно підприємства. Колеги, запитання? Вовченко Олександр, будь ласка. Знімається. Інші колеги? Немає. Ставлю на голосування. За 64, проти 0, 12 утрималось. Рішення прийнято. Надання дозволу ОСББ провулок Михайлівський, 8, по провулку Михайлівському, 8, у Шевченківському районі міста Києва, експлуатація обслуговування багатоквартирного житлового будинку, площа земельної ділянки 500 квадратних метрів, у власність, на земельній ділянці розташований житловий будинок. Колеги, запитання? Немає. Ставлю на голосування. За 69, проти 0, утримався 7. Рішення прийнято.
про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Бігнапі і партнери» на проспекті генерала Ватутіна, 7, Деснянський район, експлуатація обслуговування комплексу нежитлових будівель і споруд та гідротехнічних споруд. Площа земельної ділянки 62 відсотки. На земельній ділянці розташоване нерухоме майно підприємства 587 квадратних метрів. Олексій Ігорович, будь ласка, крім того, для стенограми не забувайте називати номер справи кадастрової. Будь ласка. К-22-147. Дякую. І наступному не забувайте це. Колеги, є інше заперечення, не інше, а запитання, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. За 66, проти 0, утрималось 12. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою комунальному підприємству «Київпарксервіс» на проспекті Петра Григоренка на розподільчій смузі навпроти будинку 10-12 по вулиці Мішугі для паркування автотранспорту, облаштування експлуатації та обслуговування автостоянки з об'єктами транспортної інфраструктури К-20-882. Площа земельної ділянки 31 сотка, оренда 5 років. Колеги, будь ласка, Клюс Лапшов записалися. Будь ласка, Клюс Олександр Січ, «Удар Солідарність». Шановний Олексій Юрійович, з метою недопущення соціальної напруги прошу зняти це питання на доопрацювання. А більш детально про соціальну напругу, щоб депутати знали, можете? Включіть мікрофон Клюсу Олександру Васильовичу. Другого числа було сильне протистояння, викликали навіть міліцію, із 19 години по 23 з присутності начальника міліції Дарницького району в кабінеті Сінцова. Голови Дарницького розглядали всі ці питання по транспортуванню. І це питання треба узгоджено з усіма зацікавленими сторонами. Ми допрацюємо, а тоді вже вийдемо, погодимо ці всі питання. І там наступне 23-те теж питання, теж, щоб я не виступав, теж прохання зняти. Ні, давайте дійдемо. Добре, дякую. Шановні колеги, є пропозиція колеги Клюса зняти це питання на доопрацювання в зв'язку з поясненнями, пов'язаними з соціальним конфліктом. Хто за таку пропозицію, щоб зняти це питання з розгляду? Прошу визначатися. Голосуємо. Про зняття, будь ласка, попросив депутат. Так. За 80, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю КП «Оптова база», вулиця Леніна, будинок 42К у Дарницькому районі для експлуатації обслуговування нежитлової споруди холодильника К-23-705. Площа земельної ділянки 1 гектар. 30 соток, оренда 25 років. На земельній ділянці розташоване нерухоме майно площею 9900 квадратних метрів. Колеги, питання? Немає. Ставлю на голосування. За 74, проти 0, утрималось 8. Рішення прийнято. Наступне питання. Я так розумію, хотіли зняти, так? Це К-21-925. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою «Київпарксервісу» на проспекті Петра Григоренка, розподільча смуга, напроти будинку 36-38. Колеги, так само є пропозиція депутата Клюса Олександра Васильовича цю справу К-21-925 зняти з розгляду в зв'язку з тими ж мотиваціями наявність конфлікту, який потрібно вирішити. Шановні колеги, ставлю на голосування запропоновану пропозицію про зняття цього питання з розгляду сьогодні за номером 23 в порядку денному стосовно Петра Григоренка, будинок 36-38, з розгляду. Будь ласка, хто за таку пропозицію проти чи утримався, прошу визначатись. Голосуємо.
За 79, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки державному територіально-галузевому об'єднанню Південно-Західна залізниця на проспекті Відрадному 52 в Святошинському районі для експлуатації обслуговування будівель і споруд залізничного транспорту, залізничних та укріплюючих зелених насаджень К20948. Площа земельної ділянки 2 гектари 70 соток. Колеги, є з цього приводу запитання? Немає. Ставлю на голосування. За 78, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне питання – надання згод громадянам. Одну хвилиночку, тоді почекайте, будь ласка. Зараз, поки у нас є перерва в розділі. Перше, я хочу просто для стенограми виступав колега Терентьєв ще вчора на вчорашньому засіданні. І я не озвучив на стенограму протокольне доручення, тому я маю це зробити на підставі виступу колеги. Даю протокольне доручення як головуючий комунальним підприємствам столиці, що обслуговують житлові будинки, розмістити інформацію щодо повірки лічильників холодного та гарячого водопостачання за рахунок надавачів послуг та неправомірності вимагати від мешканців повіряти квартирні лічильники за власні кошти. Це інформація була вчора оприлюднена колегою. Далі, депутат Харченко і депутат Непоп. Будь ласка, Непоп. Шановний Олексій Юрійович, шановні колеги, прошу повернутися до пункту першого цього розділу, що ми зараз проголосували, про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки підприємству «Учбово-Горничний центр самовиживання інвалідів Блага» та Всеукраїнська громадська організація «Союз організації інвалідів України» на вулиці Курській, 1/26 в Солом'янському районі для будівництва соціального магазину. Шановні колеги, є пропозиція депутата Непопа повернутися до розгляду питання першого розділу про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки підприємства «Учбово-виробничий центр самовиживання інвалідів «Благо Плюс» Всеукраїнської громадської організації «Союз організацій інвалідів України» на вулиці Курській, 1/26, кадастрова справа К-230-29. Є пропозиція повернутися до розгляду, регламент нам це дозволяє один раз протягом пленарного засідання і знов розглянути це питання. Хто за пропозицію колеги Непопа щодо повернення до розгляду цього проєкту рішення, проти або утримався, прошу визначатися. Голосуємо. За 84, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Переходимо до обговорення цього питання порядку денного. Чи є в колег запитання, можливо, зауваження з тих, хто тоді не міг визначитись? Немає. Можна ставити на голосування. Шановні колеги, ставлю на голосування цей проєкт рішення. Є. Колега Семененко, будь ласка, «Свобода». Ну, від фракції я спробую швидко вкластися. Ну, з приводу тоді, коли ви сказали, що колеги справа хотіли би ще пояснити свою позицію, ми хотіли пояснити свою позицію по голосуванні, але чомусь ви слово не надали. Ну, якщо вже говорите, поясніть, то надавайте слово. А з приводу даної ситуації, в принципі, так, там розміщені МАФи, це якраз перетин вулиці Курської і Петрофлотської, і наша позиція по голосуванні була така, чому ми утрималися. З того принципу, що на сьогоднішній день це землі комунальної власності, і якщо, умовно кажучи, Київ не може знести ті незаконні МАФи, то з нашої позиції було важко зрозуміти, якщо Київ не може з ними справитися, то як тоді інваліди можуть ті МАФи усунути. Зрозуміло, що коли до нас прийшов мажоритарний депутат з даного округу, і він сказав, що це, в принципі, паралельні речі, і вони борються з знесенням МАФів, і він прикладе всіх зусиль, що ці МАФи будуть знесені, а не, умовно кажучи, прийдуть під баланс навіть там іншої організації. То зрозуміло, нам позиція зараз зрозуміла. А така ситуація, так що ми, в принципі, підтримуємо дане рішення, відповідно з тією умовою, що дійсно київська влада і мажоритарний депутат докладе всіх зусиль, щоб тих МАФів там не було. Бо насправді це майже там центр Києва, Петрофлотський проспект, плюс до того вони незаконні. Дякую. Дякую, колега Семененка. Єдине, що нагадаю вам, що ви так само є
складова частина київської влади. Ми всі з вами, київська влада, обрана киянами. Будь ласка, колега Андрієв. Доброго дня. Колеги, я до всіх звертаюся. По-перше, не ЖЕКи, ні інші балансоотримувачі територій не демонтують МАФ. У нас є відповідний підрозділ, який займається цією діяльністю. Це прописано в статуті. Якщо ви це не знаєте, то, будь ласка, почитайте статути цих організацій. Тому якщо ми передамо, то не буде організація ветеранів демонтувати МАФи. Так само, як і ЖЕКи, УЗН і так далі. Тому що в них це не прописано в статуті. Дякую. Будь ласка, Кузик Петров, «Свобода», будь ласка. Буквально коротко пану Андрієву скажу, що ми прекрасно знаємо, хто має демонтувати МАФи в Києві, але я відкрию йому величезну новину, не працює ця служба так, як має працювати. І відповідно, ще одна новина, на даній адресі йде конфлікт, там підпалювали один одному магазини, там відбувались сутички, тому, даби не перекладати цей конфлікт на об'єднання інвалідів, було прийнято таке рішення. А щодо вашого зауваження, повірте, що ми прекрасно знаємо, як працюють ці МАФи. Ми боремося, як партія, з розливайками, ну, років вже 10, мабуть. І влада змінилась, а системний підхід не змінився. Дякую. Дякую, колеги. Я думаю, є пропозиція підвести риску, бо ми зараз починаємо з'ясовувати, хто краще знає, як боротися з МАФами, а насправді організація інвалідів «Благо», яка займається в тому числі з питаннями самовиживання, чекає нашого з вами рішення. Я ставлю на голосування запропонований проект рішення. Даруйте мені, якщо когось позбавив можливості подискутувати з цього приводу. Хто за таку пропозицію, проти чи утримався щодо ухвалення цього проекту рішення, прошу визначатися. За 79, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, Бондаренко Володимир, «Батьківщина». Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Я вдячний колезі Терентьєву і хотів би попросити Олексію Юрійовичу доповнити ваше протокольне доручення стосовно житлових органів, які повинні розмістити на всіх можливих засобах інформації, повідомлення про необхідність, про те, що повірка лічильників здійснюється тими структурами, які надають послугу. Сьогодні ми в засобах масової інформації, котрі є в розпорядженні Київської міської ради, тобто комунальних, іноді зустрічаємо або думки спеціальні, або якісь оголошення про такі повірки. Тому давайте, щоб в наших газетах, на нашому телебаченні, нашому радіо звучали лише абсолютно вивірені юридичні довідки, якщо звучать. А так люди дезорієнтовані, що їм робити? Тиснуть на них «Київгаз», «Київводоканал», «Київенерго», несіть повіряти лічильники і так далі. Повірка лічильників повинна здійснювати, згідно з законодавством України, з положеннями, які існують, тільки за рахунок надавача цих послуг. І не вимагати від людей неоправдану вносити плату. Дякую. Дякую, пане Володимире. От в цьому протокольному дорученні була фраза якраз «за рахунок надавачів послуг». Тобто, ну, вона вже включена. Можемо додати, щоб в це доручення я пропоную додати наступне. Доручити профільній комісії житлово-комунального господарства підготувати роз'яснення стосовно цього і доручити газеті «Хрещатик» опублікувати це роз'яснення від імені комісії профільної Київської міської ради, в якому чітко дати можливість населенню зрозуміти, що дійсно, згідно з законодавством, ця повірка відбуватиметься саме за рахунок надавачів послуг. І таким чином Київська міська рада в особі свого профільної комісії дасть чітку позицію, а газета «Хрещатик» оприлюдить, як наш з вами вісник. Приймається така пропозиція? Значить, додаю до протокольного доручення саме це, в тому числі, текст. Будь ласка, Харченко Олександр, «Удар Солідарність». Шановні колеги, як голова Тимчасової контрольної комісії по забезпеченню киян в АТО, хочу вам доповісти наступне. 26 грудня ми проголосували рішенням, яким відкрили шлях до надання земельних ділянок родичам загиблих, а також тих, хто отримав поранення в АТО, і зобов'язали наше комунальне підприємство «Спецжитлофонд» розробити всю
технічну документацію, пройти всі бюрократичні процедури, сплатити всі кошти, щоб цим не обтяжувати наших героїв. Проте ми в своєму рішенні від 26.12 допустили чисто технічну помилку, а саме в назві кадастрового номеру, який звучить 8-9-0-2.62-505-0018, замість 505 треба було вказати 506. Зараз наше комунальне підприємство «Спецжитлофонд» не може отримати реєстрацію в реєстраційній службі, їм готовять відмову. Тому в порядку невідкладності я би дуже просив своїх колег сьогодні все-таки включити в порядок денний, в порядку невідкладності питання про внесення змін до рішення 26.12.2014 номер 753-753 про надання комунальному підприємству утримання експлуатації житлового фонду спецпризначення «Житлофонд» земельних ділянок для житлового будівництва для учасників АТО та для соціального побудового будівництва в Биківні Деснянського району міста Києва. Єдина поправка, і в преамбулі до цього рішення вказано, у зв'язку з технічною помилкою Київська міська рада вирішила у пункті 2 слова та цифри кадастровий номер 8-9-0-62-505-0018 замінити словами і цифрами кадастровий номер 8-9-0-62-506-0018. Дуже би просив повернутися до порядку денного і як невідкладне включити, і щоб ми могли вже вийти на фінішну пряму і видати нашим героям земельні ділянки. Дуже дякую. Пане Олександр, воно комісію всі пройшло? Так, воно пройшло відповідну профільну комісію, а також затвердження у департаменті правопорядку. Передайте в президію, будь ласка. Все завізовано. Шановні колеги, нам пропонується трошки незвичний варіант. Зараз, я чисто процедурно, а потім все решта. Значить, пропонується повернутися до голови, якщо пан Олександр вважає, що є необхідність нагайно внести зміни до цього рішення. Олександр Харченко, чуєте? Я тоді уточнюю ваше клопотання. Мова йде про те, що ми маємо спочатку повернутися до питання порядку денного, яке називається затвердження порядку денного, проголосувати, що ми повертаємось до нього. Друге голосування – це включення до порядку денного цього плану засідання як невідкладного питання, яке ви порушили, в зв'язку з внесенням технічних правок, для того, щоб земля, яка виділена бійцям АТО, могла рухатись далі процедурно. І вже після того, коли будемо його обговорювати, буде третє голосування. Тобто, в мене питання до членів регламентної комісії. Ніяких заперечень, застережень з цього приводу не бачу. Будь ласка, Володимир Прокопів. Включіть мікрофон Прокопіву. Шановний головуючий, шановні колеги, я прошу вас також підтримати цей проект рішення. Ситуація виглядає таким чином, що через помилку в одну цифру в проєкті рішення люди, які розробляють цей проєкт рішення, втратять місяць. Нам дійсно, можливо, потрібно провести три голосування, але я прошу їх швиденько провести і рухатись далі, і не забюрократизовувати речі, які, з якими не можна таке робити. Всіх прошу підтримати, дякую. А записалися Вовченко, Михайленко, Державін. З цього приводу? З інших? З цього приводу Державін. Будь ласка, Володимир Державін. Дякую. Олексій Юрійович, а здається, що ми все ж таки зможемо обійтися двома голосуваннями. Просто перше, ми включаємо це питання до порядку денного, а друге, ми його голосуємо. Без повернення до розгляду питання порядку денного, як такі, які ми затверджували. Згоден. Значить, шановні колеги, всім зрозуміло, що зараз буде відбуватися. Зараз ми на клопотання колеги Харченка включаємо до порядку денного, як невідкладне, внесення змін до проєкту рішення, пов'язаним з виділенням землі для сімей загиблих АТО, і після того сам проєкт рішення. Все зрозуміло. Шановні колеги, ставлю на голосування, прошу уважно, ставлю на голосування пропозицію депутата Харченка про включення до порядку денного поточного з вами пленарного засідання питання, проєкт рішення про внесення змін стосовно виправлення технічної помилки, стосовно рішення Київської міської ради від 26.12.2014 року за номером 753/753 про надання комунальному підприємству з утримання та експлуатації житлового фонду спеціального призначення «Спецжитлофонд» земельних ділянок для житлового будівництва малоповерхового до 4 наземних поверхів для учасників АТО
поранених і членів родин, в яких учасники антитерористичної операції загинули при проведенні АТО, та для соціально-побутового будівництва в селі Биковня у Деснянському районі міста Києва. Хто за таку пропозицію, щоб включити до порядку денного цей проєкт рішення, прошу визначатись. За 82, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Переходимо до обговорення цього проєкту рішення. Чи є потреба обговорити, чи все зрозуміло, ставимо на голосування. Є згода? Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення в цілому. Прошу визначатись. За 82, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, вчора, нагадуємо, перед тим, як перейдемо до розділу наступного, ми скасували результати голосування в розділі власність в зв'язку з допущеною так само помилкою, і нам треба повернутися до обговорення цього проєкту. Зараз я дам слово депутату Вовченко з цього приводу, потім колега Береговий. Будь ласка, Олександр Вовченко. Ну, я вже... Будь ласка. Шановні колеги, по даному питанню, нагадаю, це дев'яте питання розділ власності, згідно як було допущено технічну помилку, приміщення перед матеріали під їдальню було озвучено під громадську приймання. Так? Ми з головою постійної комісії з питань власності розглянули існуючі матеріали, які підтверджую, що за даному приміщенні знаходиться нічний бар, нічний клуб. Питання в тому, що в даному випадку повинна бути інша орендна плата. То за проханням Берегового ми домовились, щоб не розривати зараз договір і тоді організація нічого не буде платити. Ми за це питання голосуємо, але при умові створення робочої групи, яка дійсно підтвердить факти, які є в наявних матеріалах, і в короткий стислий термін підготуються матеріали по зміні цільового призначення, тобто і по підвищенні орендної плати. Дякую. Будь ласка, колега Береговий, як доповідач. Включіть мікрофон Юрію Береговому. Доброго дня, колеги, доброго дня, шановний головуючий. Да, дійсно, ми з паном Олександром зранку провели розмову, звірили папери, які є в нього в нас. Тобто домовились наступним чином. В нас в межах комісії з власності створена постійно діюча робоча група щодо перевірки раціонального використання комунального майна. І зазначене питання ми включимо на найближчій комісії до вивчення. Якщо там будуть встановлені ті факти, які озвучив пан Олександр, тоді ми запропонуємо орендодавцю або змінити орендну ставку за зазначене приміщення, або вийдемо з пропозицією до департаменту щодо розірвання договору. Тобто, таким чином ми результати голосування скасували. Зараз ми навіть не повертаємось до обговорення. Чому? Ні, включіть Береговому ще раз мікрофон. Який сенс голосувати, якщо ви на робочій групі будете перевіряти? Ну, я скажу, його треба зняти. З розгляду. Його треба зняти з розгляду. Можемо знімати, але це оренда, це кошти до бюджету. Ні, ну ви я... Поки ми будемо вивчати, це пройде... Так ви ж звучите, як, що ви будете переглядати на цій комісії. А якщо воно не підтвердиться? Олексій Юрій. Ще раз, якщо тоді, артикулюйте вашу тоді позицію, я не зовсім можу зрозуміти. Є позиція пана Вовченка. Так. Що зазначене приміщення, можливо, використовується не за призначенням. Так. І там занижена орендна ставка. Це позиція пана Вовченка, яка підкріплена деякими документами відеофіксації. З другої сторони, в нас є позиція департаменту, належним чином пройдений, оформлений, підготовлений проєкт рішення. У нас нема підстав зволікати ще на 2-3 місяці з розглядом цього питання, тому що це і наповнення бюджету, в тому числі, за оренду. В разі, якщо аргументи, які пане Вовченком були підтверджені, нічого не заміжає в сесійній залі, там через певний проміжок часу, повернути до цього питання. Але за цей час ми будемо отримувати як мінімум оренду. І ця позиція була з паном Вовченком узгоджена. Все, зрозуміло. Тобто можемо ставити на голосування, а потім перевіряти. Да. Тоді я вас прошу для стенограми. Мова йде про номер 08-231-2021
107-PR. От 108 чи 107, тому що у нас в порядку денному є дві справи, і вони плутаються, щоб знов не було їдальня з приймальною. У вас 108, у нас 107. Якщо мова йде про те, де знаходиться кафетерій. Ну, так, а ви мені даєте 107. На що мені тоді даєте 107? Я ж це зачитую. Не треба, щоб він, я можу зачитати. Я ж веду засідання. Ще раз, 108. Мова йде про проєкт рішення, який має номер 08-231-108-PR. Так? Так. Назва об'єкту. Для того, щоб виключити будь-які помилки. Вулиця Вербицького, архітектора, номер 32, літера А, Дарницький район, нежилий будинок, капітальний, загальна площа 1056,27 квадратних метрів. Їдальня, що не здійснює продаж товарів під акцизною групою. Підвал площа 140 квадратних метрів. Ставка орендної плати 8%, 2 роки, 364 дні. Шановні колеги, ставлю на голосування. Увага! Колеги, потім знову будете думати, що вас не почули. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення з умовою, що депутат Вовченко, який порушив питання, має можливість перевірити разом з робочою групою цільове використання та справедливість нарахування відсоткової ставки і, відповідно, в разі виникнення порушень або невідповідності перегляд цього проєкту рішення. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Прошу визначатися. Вже пізно. Не наберу. За 59, проти 5, 4 утримались. Рішення не прийнято. Рухаємось далі. Стосовно переходимо до розділу громадяни. Будь ласка, Олексій Григорович. Про надання дозволу на розроблення проєкту відведення земельної ділянки громадяну Шпаковському Леоніду Володимировичу на вулицю Горького 55А у Дарницькому районі міста Києва для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку і господарських споруд. Площа земельної ділянки 680 квадратних метрів. Колеги, є запитання? Немає. Ставлю на голосування. За 75, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Академіка Кащенка, 28Б, Скріпківі Олександрі Сергіївні для обслуговування експлуатації житлового будинку і господарських будівель. Площа земельної ділянки 10 соток у власність. Ця земельна ділянка надається згода за рахунок землеволодіння, яке знаходиться у фактичному використанні. Є згода. Колеги, є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Прошу. За 70, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Швецю Олегу Володимировичу на проспекті Броварському, 75, у Деснянському районі міста Києва для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку і господарських споруд. К-21-661. 10 соток. Немає запитань. Ставлю на голосування.
За 69, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Касьяну Леоніду Ігоровичу, вулиця Лесі Українки, 12, Деснянський район міста Києва, для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку господарських споруд. К-21-888, площа земельної ділянки 510 квадратних метрів. Нема запитань. Голосуємо. Ставлю на голосування. За 68, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою земельної ділянки громадянину на провулку Маршакова, 4А, Святошинський район, Забрумському Борису Вікторовичу. Площа земельної ділянки 100 квадратних метрів у власність для будівництва індивідуального гаража. Будь ласка, головня Роман з цього приводу. Коротенько доповідач сказав Маршакова, в нас значиться Маршака, щоб ми потім не вносили Маршака, можливо 4, змін для стенограми. Маршака, 4. Зауваження слушне, для стенограми Маршака вулиця. Інше є заперечення, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Омельчук Ользі Сергіївні на вулиці 3 Садовій, ділянка 69, Святошинський район, для ведення садівництва К-22-969, площа земельної ділянки 610 квадратних метрів. Колеги, є запитання? Немає. Ставлю на голосування. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Безрук Тетяні Володимирівні, члену садового товариства «Містобудівник», вулиця Малинова, ділянка 26 у Подільському районі міста Києва, для ведення колективного садівництва К-22-115, площа земельної ділянки 570 квадратних метрів. Колеги, питання? Немає. Ставлю на голосування. За 75, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Міщенко Олександру Петровичу на вулиці Луговій, 4А у Солом'янському районі міста Києва, для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, 550 квадратних метрів. Запитання Міщенко. Будь ласка. Добрий день, колеги. На мене всі подивилися, я жодного не маю відношення до цієї земельної ділянки, до цієї людини. Дякую. Тобто ви не заявляєте про наявність конфлікту інтересів? Ні. Його немає. Дякую за уточнення. Шановні колеги, ставлю на голосування. За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Осадчому Миколі Олександровичу на вулиці Чайковській, 4, Дарницький район, для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Площа земельної ділянки 890 квадратних метрів. Забудовано. Будь ласка, натисніть кнопочку, пане Володимире. Бондаренко Володимир, Батьківщина. Так, вулиця Чайковська чи вулиця Чайковського? Чайковського. Чайковського, так, бо Чайковська може бути, Чайковська. Чайковська. Тому для стенограми уточніть, будь ласка.
Чайковського. Пане Поліщук, бачите, депутати зряд в корінь, як то кажуть. І тому, будь ласка, якщо чай, то чай, якщо композитор, то композитор. Так. Значить, для стенограми, вулиця Чайковського. Інше зауваження є? Немає. Ставлю на голосування. За, проти – 0, утримався – 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Лобзовій Олені Валентинівні на вулиці Академіка Кащенка, 28А у Голосіївському районі для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Площа земельної ділянки – 10 соток. Алло. Уй. Є запитання, заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За, проти – 0, утрималось – 0, рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Ярмоленко Юрію Олексійовичу у 5-му провулку Садовому 3 у Деснянському районі міста Києва для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку К21-159, 10 соток. Це громадяни, які перебувають у складі Київської міської спілки ветеранів Афганістану. Будь ласка, Роман Головня. Шановні колеги, можна від фракції, будь ласка? От, я вчергове хочу звернути вашу увагу на подібне землевідведення, і в нас їх, якщо я не помиляюсь, по сьогоднішньому порядку денному питань 17. От, вони всі стосуються селища Биківні, і фактично вони розташовані згідно генерального плану на озелененій території перспективного лісовідведення рекреаційного призначення в складі Дарницької рекреаційної зони. Це перше. Друге, я розумію, з повагою ставлюсь намагання допомогти всім воїнам, які взяли участь в бойових діях і дійсно заслуговують на те, щоб отримати земельні ділянки. От, але мені здається, що ми таким чином хочемо в якійсь мірі, не хочемо, а ми підставляємо, тому що ми, от як ми бачили цю ділянку на картинці, якщо можна ще раз вивести, і вона фактично знаходиться в лісі. І для того, щоб там, скажімо так, її освоїти, потрібно проводити вирубку дерев. Тим більше, що згідно генерального плану діючого, там це робити не можна. Я хотів би до доповідача в кінці промови ще раз уточнити. Скажіть, будь ласка, згідно генерального плану 2020 року, чи можна проводити там житлову забудову? Дякую. Ми надаємо згоду на розроблення проєкту землевідведення. Він буде погоджений. Якщо департамент архітектури погодить, то можливо відведення цієї земельної ділянки. На сьогоднішній день там відводяться ці земельні ділянки, тобто можливо. І дана територія не включена в зелену зону, відповідно до програми. Голова профільної комісії Прокопів, будь ласка, Володимир. Шановний пане Романе, дійсно слушне запитання. Виникало і воно і в нас на профільній комісії. Виїжджали наші представники на місце. Крім того, конкретна відповідь на ваше запитання щодо присутності там лісу. Ці земельні ділянки були вилучені з лісопаркового господарства ще за радянських часів. І зараз, згідно генерального плану міста Києва, вони відносяться до земель житлової забудови. Відповідно, ніяким чином цих людей ми не підставляємо, і ці земельні ділянки можуть бути надані, і на них можна зводити житлові будинки. Дякую. Будь ласка, Андрійко, Руслан, Свобода. Дякую, шановний головуючий, шановні присутні. Ми з величезною повагою ставимося і до афганців, і воїнів АТО.
але переконані, що у нас дійсно дуже багато земельних ділянок, які знаходяться не під зеленими насадженнями, так, доведеними комунікаціями і ближче, можливо, навіть до центру. Я впевнений, що воїни АТО заслуговують, можливо, навіть на кращі земельні ділянки. От, і тому, звичайно, хотілося б зберегти той ліс, який там знаходиться, на фото ми його бачили. От, або принаймні, в мене є прохання, щоб все ж таки даний проєкт рішення зайшов на нашу комісію і був розглянутий на нашій екологічній комісії, враховуючи, що там знаходяться фактично зелені насадження. Дякую. Будь ласка, з цього приводу Міщенко, «Удар Солідарність». «Удар Солідарність» Міщенко. Уже мої колеги, всі дуже добре ставляться к афганцям, да, і тим не менее, з 2006 року ці 17 чоловік інвалідів, повторяю, не можуть в Києві отримати землю. Эта земля, которая, на которую мы сейчас видим, да, она была пройдена комиссия при предыдущей власти, не вынесена на сессию. Сейчас она пройдена нашей комиссией профильной в эту каденцию. И сейчас мы опять людям не даем эту землю. Я не понимаю, почему. Глубокая повага. А где эта повага? Скажите, пожалуйста, коллеги от «Свободы». Я как заступник главы спілки ветеранів Афганістану прошу всіх підтримати, прошу всіх эти 17 чоловік. Ми з 2006 року намагаємося інвалідам дати землю. Тим більше эта земля знаходиться там, де було раніше поле, вот это, как оно там, радіо какая-то, ну, Прокопьев правильно сказав, що виведена эта земля уже з реконструкційної зони. Спасибо. Будь ласка, Мєліхов Тетяна Іванівна, «Батьківщина». Мєліхова, «Батьківщина». Від фракції, думаю, вкладуся менше. Шановні колеги, мені, як нікому іншому, добре відомо, що це дійсно бувші антенні поля передавального центру, який займався глушенням BBC і всіх там американських точок. Радіоточок. Тому це дійсно ліс, і ми повинні розуміти, що свого часу влада, скільки я не писала заяв і звернень, ще на Омельченка, його зараз нема в сесійній залі, але ж до зеленої зони, до лісопаркового господарства ці землі не були внесені. Тому давайте все ж таки визначимося. Тут же, якщо рішення підготовлено, вже ми нікуди не дінемося, то можна афганця підтримати. Але ж принципово треба, щоб департамент земельних ресурсів шукав земельні ділянки не там, де суцільний ліс, бо це ганьба, наші легені, а от там, де 1 жовтня 2007 року ті рішення, які ми зараз відміняємо, там землі бувшого Хотівського радгоспу, біля 1000 гектарів, ото там можна і нарізати. А тут, коли ліс, то треба, мабуть, повернути в програму озеленення, передати на баланс рештки цього лісу цінного лісопарковому господарству і не розглядати більше такі земельні ділянки. Дякую. Будь ласка, Крикунов Юрій, «Удар Солідарність». Дякую. Крикунов Юрій, фракція «Удар Солідарність», голова комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Шановні колеги, ми буквально от перед одним виступом чули виступ нашого колеги, депутата Міщенка, який є заступником голови спілки ветеранів Афганістану. Ми всі багато сповіщаємо про свою справді глибоку повагу. Ми сьогодні, і це правильно, намагаємося допомогти воїнам, учасникам антитерористичної операції. Як людина, яка займається питаннями інвалідів, я можу вам доповісти, що на сьогоднішній момент існує теоретичний конфлікт. Афганці ображаються на те, що атошникам ми допомагаємо, а про них начебто забули, хоча їх вклад, ну, ніяк не менше, вони так само воювали. Тут мова йде про інвалідів. Я взагалі не розумію, які можуть бути сумніви. По-перше, виступив наш колега, який знає цих людей,
По-друге, це воїни-афганці. По-третє, це інваліди. Тобто ми відводимо, ну, особисто людям. Я всіх закликаю відкинути фракційні розбіжності і підтримати це питання. Будь ласка, Апачі Ігор. Удар «Солідарність». Шановні друзі, ви дійсно мене як мажоритарника ставите в дуже складну умову, тому що, розумієте, з одної сторони я розумію соціальне значення цього відведення і розумієте, для чого йде це відведення, але з іншої сторони я все ж таки вимушений повідомити думку громади, яка на сьогоднішній день вже декілька разів зверталася до моєї приймальні. Вони не задоволені такими рішеннями, тим більше не задоволені саме тими ділянками, які ми на сьогоднішній день хотіли би віддати тим людям. Розумієте, в чому справа? Там дійсно є ліс, там є дуже багато дерев, старих дерев, нових дерев, але ж разом з тим, я думаю, що при таких рішеннях треба десь залучати мажоритарника, щоб ми разом відпрацьовували, якщо це вже комплексне рішення, то я вас дуже прошу надалі управління, комісію відповідну профільну. Залучайте, будь ласка, мажоритарника, то я вам десь повідомлю ту думку громади, яка на сьогоднішній день є по Биківні. Бо ми на сьогоднішній день по Биківні дуже багато намагаємось виділити землі. Дуже дякую. Шановні колеги, перед тим, як далі буде тривати обговорення, я хочу на всякий випадок нагадати всім присутнім в залі. В мене складається таке враження, що ми не читаємо, що написано в порядку денному. Цей проєкт рішення і подальше ще 16, і всі інші до різного, називається «Надання дозволу громадянам на розроблення проєкту землеустрою». Мова не йде про виділення земельної ділянки ні в оренду, ні інший варіант користування, ні в продаж, ні в приватизацію. Ми не передаємо землю. Ми тільки даємо згоду на розробку проєкту землеустрою. Навіть якщо б ми її не дали, протягом місяця вони за мовчазною згодою все одно її будуть робити. І це стосується в тому числі закликів колег стосовно розгляду на екологічній комісії. Саме коли буде проєкт рішення, буде клопотання на виділення, обов'язково, я переконаний, ваша комісія має це переглянути. Зараз іде мова на надання згоди на розробку землеустрою. На що ми зараз витрачаємо час, колеги? От дебати, дискусії. Я просто закликаю вас всіх подивитися, що ми зараз розглядаємо. Надання згоди на розробку технічної документації. Вони розроблять технічну документацію. А ми потім на неї подивимося, чи архітектура скаже, ні, не можна. І все, і крапка, і не буде. Вони беруть свої ризики, от почуйте, розробляти технічну документацію на землі, яка може бути непридатна, бо їм її не дадуть. Я поясню. Люди подали заяву з 2006 року і мають право на її розгляд. Вони терпляче чекають. А ви, як депутат, яких обрали, тепер приймаєте рішення. Відмовляєте, погоджуєте, це ваше право. Але не говоріть про виділення землі, говоріть надання згоди. Згодні, щоб давати дозвіл, чи не згодні? Але коли не згодні, наведіть мотивацію, чому не згодні. Міст там буде стояти, паркодром, ракети будуть злітати, щось таке буде. Чому не можна там давати апріорі? І відповідно до генерального плану... Вивчайте матеріальну частину, як казали раніше в армії. Будь ласка. І відповідно до генерального плану, ця територія відноситься до земель, житлової та громадської забудови. Ні-ні-ні, давайте, я не хочу. Ну, у нас 17 аналогічних буде питань. Давайте зараз принципово завершимо обговорення, нехай всі висловлять свою позицію, а потім вже буде зрозуміло, або так, або так. Будь ласка, записані. Прокопів, Андрійко, Кузик, Харченко, Головня, Терентьєв, Гриценко, Найдьонов. Андрійко виступав. Головня виступав. Прокопів, як голова комісії, записався. Будь ласка. Шановні колеги, звучать запитання, на них потрібно давати відповіді. Більшість з них слушні щодо залучення мажоритарного депутата, правильно каже Олексій Юрійович, це дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Будь ласка, мажоритарний депутат, долучайтесь, виїжджайте з нами на місце. Будуть якісь пропозиції, будемо їх враховувати. Щодо можливості конфлікту там на цій місцевості. Ця земельна ділянка прилягає до тієї земельної ділянки, яку ми надали учасникам бойових дій на сході нашої країни, бійцям АТО.
Тому я не вбачаю там навіть якихось теоретичної можливості конфлікту. Щодо комісії, то дійсно це слушне зауваження. Коли буде готова кадастрова справа по будь-якому з цих земельних ділянок, ми її обов'язково направимо для розгляду на екологічну комісію. Також просимо колег долучатись і спільно працювати в цьому напрямку. Прошу, Олексій Юрійович, підводити риску, ставити на голосування. Будь ласка, Кузик Петро, «Свобода». Дякую, Олексій Юрійович. Я мушу дати, було задане питання до фракції. Я хочу пану Міщенку дати відповідь на це питання. Депутат Верховної Ради 7-го скликання, Мирний Олександр, своїм коштом, він афганець, він своїм коштом зараз допомагає реально афганцям. Не декларативно чіпляє собі личку, я там в комісії і таке інше, він працює. Щодо нашого вияву поваги, я вам скажу, що ми також і співпрацюємо, і допомагаємо. І в нашій партії є багато афганців. А конкретно цього питання не проблема, ми проголосуємо. Але ви лівою п'яткою швернули афганцям в лісі кусок землі, без комунікації, без каналізації, без підведення електроенергії. А ми розглядаємо 87 питань земельних інших людей, громадян, в Деснянському, в тому числі районі, понад 40. Там, де вже є комунікації, є підведення, є там вода. І відповідно, ви кажете, декларуєте, що ви дуже поважаєте афганців, а ставите їх перед проблемою. Завтра він отримає кусок лісу, окрім того, що йому там треба буде вирішувати питання з вирубкою дерев, йому за свій кошт треба буде тянути всі комунікації. Шановні колеги, будь ласка, Прокопів, голова профільної комісії, стосовно підведень, комунікацій в цьому районі і так далі. Шановний пане Петре, я прошу вас спілкуватися з членом вашої партії, представником профільної комісії, де ми підтримували цей проект рішення. І ваші випади, що ми комусь щось швернули, є безглуздими. Тому що, якщо б ви елементарно розуміли, як проходить документообіг з цього приводу, громадяни з 2006 року подали клопотання саме на цю земельну ділянку. І вони просять розглянути, дамо ми їм дозвіл на розроблення документації на цю земельну ділянку, яку вони у нас просять, а не ми їм пропонуємо. А це різні речі. Будь ласка, зверніть на це увагу і прошу з розумінням до цього поставитись і підтримати цей проект рішення. Дякую. Залишилися Харченко, Терентьєв, Гриценко, Найдьонєв. Прошу оцінити важливість ваших виступів, чи можемо переходити до голосування. Важливо, да? Харченко, будь ласка. Хто вважає неважливим, зніміть свій запис, тоді буде зрозуміло. Харченко, фракція «Удар Солідарність». Шановні колеги, по-перше, ви знаєте, що афганці приймають саму активну участь і не лише в Майдані, а реально воюють на Сході, навіть офіційно деякі не зареєстровані. Але я не про те. Я про те, що, вшанувати їх пам'ять всі знають. Про те, що я виїжджав безпосередньо в Биківню на ті ділянки, які ми виділяємо для АТО, це рядом, поруч з цим. Я вам скажу так, у мене немає жодної земельної ділянки, в жодному населеному пункті я ще не реалізував свого особистого права. Але якби мені запропонували там, я би вважав це одне з непоганих місць. І третє, особи приходили до нас, які заявники на комісію, і погодились, їх влаштовує особисто заявників це місце розташування. Тому про які взагалі ми підстави говоримо відмовити, якщо особи-заявники згоджуються, їх все там влаштовує. Прошу підтримати проєкт рішення. Будь ласка, Гриценко, громадянська позиція. Олексій Гриценко, громадянська позиція. Стосовно призначення земель, казали, що воно належить поруч землею, ближче до мікрофону, будь ласка. Поруч землею, яку ми відводили воїнам, учасникам АТО, читаю дослівну відповідь на депутатський запит від Інституту генерального плану, підписана паном Чекмарьовим. Відповідно до рішень діючого генерального плану на період до 2020 року, затверджений 28.03, земельні ділянки, що розглядаються, розташовані в озелененій території перспективного лісовідведення рекреаційного призначення у складі Дарницької рекреаційної зони. Можу передати цей документ.
Тому питання до пана Поліщука, як це можна пояснити? Це земля, яка відноситься, що ми віддали воїнам АТО. Ось зараз цей документ у мене. Він так само, якщо ми запросимо, буде і на цю землю інформація. Тому, можливо, враховуючи, що мажоритарщик каже, що є питання з мешканцями, ми завжди відкладали питання, які мажоритарщик заперечує, щоб до вивчення. Можливо, зараз не треба приймати, а вивчити ще ці документи. Дякую. Будь ласка, прокоментуйте відповідь Чикмарьова з приводу того, що це перспективна зона рекреаційна. Ну, я не бачив листа Чикмарьова. У нас є інформація з департаменту архітектури, які ведуть містобудівний кадастр. І за їх інформацією ця територія відноситься до житлової та громадської забудови. А в мене питання до пана Олексія. Хіба Чикмарьов є сьогодні особою, яка має право підписувати відповіді стосовно київського генплану? Щось в мене є великі сумніви. Це приватне підприємство. А, приватне підприємство. Тоді питання в мене більше немає. Тобто це на депутатський запит вам приватна особа дала відповідь. Зрозуміло. Все дякую. Ми почули відповідь. Шановні колеги, Найдьонов, наполягаєте на виступі? Будь ласка. Дякую. Олександр Найдьонов, перший округ, Голосіївський район. Шановний головуючий, шановні колеги, я хочу прояснити ситуацію навколо зазначених земельних ділянок, розташованих в Буковині. Було вже сказано, що ці земельні ділянки входять до території, яка колись надавалась Київському радіопередавальному центру. Так я хочу вас зауважити на тому, що зазначена територія була 100 гектарів. 100 гектарів на сьогоднішній день там залишилось від 100 гектарів лісу, там риллі, таке інше, залишилось біля 5-6 гектарів взагалі. Тому ще раз кажу, зі 100 гектарів залишилось 5-6 гектарів земель, які можуть бути придатні для подальшої передачі у власність користування громадянам. Інші гектари були передані або на аукціоні, або передані у власність в минулі роки, 2007, 2008, 2009. Тому вважаю, що питання 17 земельних ділянок, про які йдеться мова, це взагалі капля в море, що вже відбулося. Тому моя пропозиція підтримати і до цього більш питання не повертатися. Дякую. Колеги, обмінялися думками, різні позиції, навіть думки приватних осіб. Я нагадую, що вони не мають офіційного значення, це думка приватної особи, і вона не має юридичного, несе за собою сенсу, але кожен визначається шляхом голосування. Давайте так, ще раз нагадайте, з кого ми починаємо, пан Поліщук? Проєкт рішення, кадастрову справу, нагадайте, з якого? К-21-159. 21-159, Ярмоленко Юрій Олексійович. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Прошу визначатися. Голосуємо. За 80, проти 0, утрималось 3, рішення прийнято. Наступна, будь ласка. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Калоші Олександру Андрійовичу у 5-му провулку Садовому 5А Деснянський район для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку К-21-155, 10 соток. Так само відноситься до тих питань, які ми обговорювали, афганець-інвалід. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення, прошу визначатися. За 77, проти 0, утрималось 2, рішення прийнято. Наступне. Про надання згоди на розробку проєкту громадянину Гончарову Миколі Миколаєвичу у 2-му провулку Сосновому 22 у Деснянському районі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. К-21-152. Крикунов Юрій, вам потрібно виступати з цього приводу? Гончаренко. Олексій Григорович, давайте Гончаренко, я буду читати. Вам третій раз вже штат видаєте сьогодні. Якби не депутати пильні, ми б зараз не то голосували, а потім ми вносимо технічні правки, втрачаємо на це час.
Значить, кадастрова справа 211-52 стосується Гончаренка Миколи Миколаєвича у другому провулку Сосновому 22 в Деснянському районі. Ставлю на голосування запропонований проект рішення. Визначаємось. За 78, проти 0, утримались 2. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Васильченку Віталію Васильовичу у 5-му провулку Садовому 1А, Деснянський район міста Києва для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К21-151. Даниленко, з цього приводу відмова. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 78, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Гороховій Алі Миколаївні у другому провулку Сосновому 18 у Деснянському районі міста Києва для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К21-168. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 76, проти 0, утрималось 1. Рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Провотару Анатолію Андрійовичу у другому провулку Сосновому 16, Деснянський район міста Києва для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К21-163. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. За 75, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Мельнику Євгенію Олександровичу у 4-му провулку Садовому 12 у Деснянському районі міста Києва для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К21-153. Я для стенограми уточню, в самому тексті рішення слово «експлуатація» відсутнє для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. За 74, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Калинкову Борису Сергійовичу у 4-му провулку Садовому 10 у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К21-157. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. За 73, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Моїсеєву Василю Володимировичу у 4-му провулку Садовому 8 у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К21-165. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. За 74, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Серпутьку Валерію Васильовичу у 4-му провулку Сосновому у Деснянському районі
Сосновому 6, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, К-21-164. Ставлю на голосування цей проект рішення. За 76, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Твердохліб Ользі Васильівні у 5-му провулку Садовому 1 у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К-21-158. Ставлю на голосування цей проєкт. За 74, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо передачі земельної ділянки громадянину Шарію Володимиру Павловичу у 5-му провулку Садовому 5 у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К-21-160. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. За 76, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Гріцуку Сергію Петровичу у 4-му провулку Садовому 2А у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К-21-150. Ставлю на голосування проєкт рішення. За 75, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Мартинюку Андрію Васильовичу у 5-му провулку Садовому 3А у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К-21-162. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. За 76, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Новику Ігорю Антоновичу у 2-му провулку Сосновому 20 у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К-21-161. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємось. За 75, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про надання дозволу громадянину Кулинському Андрію Володимировичу у 4-му провулку Садовому 2 у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К-21-156. Ставлю на голосування цей проект рішення. За 75, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про надання дозволу громадянину Мухіну Леоніду Геннадійовичу у 4-му провулку Садовому 4 у Деснянському районі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд К-21-154. Прокопів Володимир з цього приводу. Ні? Так? Шановний головуючий, шановні колеги, довожу до вашого відома, що при розгляді цього питання до земельної комісії звернувся замовник, учасник бойових дій в Афганістані з пропозицією відмовитись від свого права на оформлення цієї земельної ділянки на користь загиблої вдови, вдови загиблого в зоні АТО учасника воєнних дій
в Афганістані Міхнюка Олега Івановича. Цю пропозицію підтримала спілка ветеранів Афганістану та профільна комісія. Тобто учасник бойових дій в Афганістані, він же був учасником бойових дій на сході України, загинув, і зараз живий учасник бойових дій в Афганістані відмовляється від цієї земельної ділянки на користь вдови цього чоловіка, який загинув вже зараз під час тих бойових дій, які відбуваються зараз на сході нашої країни. І спілка ветеранів Афганістану, і профільна комісія цю пропозицію підтримала, тому пропоную наступне. Підтримати проект рішення за умови надання дозволу громадянці Лукійчевій Ірині Володимирівні замість громадянина Мухіна Леоніда Геннадійовича, оскільки є його добровільна згода та її заява. Дякую. Не заперечуючи ідеологічно, давайте юридично. Може, варто просто написати «змінити заявника» і вказати заявника і в точне ім'я, прізвище та по батькові, і все. Мотивація всім зрозуміла, але для того, щоб... Тоді редакційно, будь ласка, Прокопію, включіть мікрофон. Нема заперечень принципових, юридичний наслідок все до один, а яким інструментом ми це зробимо, не принципово. Будь ласка, Державін Володимир Володимирович. Дякую. Давайте лише от в проєкті рішення, да, у нас там про надання дозволу на зроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці і прізвищем я по батькові, той, який зачитав Володимир Володимирович. А потім далі по тексту. Будь ласка. У 4-му провулку Садовому, що в Деснянському районі міста Києва, для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарського будівлі і споруд. Лише міняємо суб'єкт. Значить, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові. Включіть мікрофон Прокопіву. Відповідно, в нас буде називатись проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Лукійчевій Ірині Володимирівні у 4-му провулку Садовому 4 у Деснянському районі міста Києва для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Кадастрова справа 21-154. Саме так. Є заперечення, застереження в залі, запитання? Немає. Ставлю на голосування проект рішення в тій редакції, яка була викладена головою профільної комісії Володимиром Прокопієвим. Прошу визначатися. За 75, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. У нас наступний розділ, так? Так. Шановні колеги, я нагадую всім приписи регламенту. Коли мова йде про надання, передачу земельних ділянок у власність громадянам, вони можуть подаватися і голосуватися як одне загальне рішення, в якому кожен пункт може обговорюватися окремо. Ми з вами цю вправу вже робили неодноразово. Я просто нагадую, що зараз в нас їх є 4. В розділі є пропозиція проговорити кожний. В разі, якщо будуть заперечення, застереження, зауваження, ми цю відкладаємо в сторону, а ті, що залишаться, голосуємо одним рішенням. Пам'ятаєте всі, так? Тому, будь ласка, доповідайте, Олексій Григорович, розділ 3 «Громадяни». Про передачу земельної ділянки громадянці Жуковій Вірі Григорівні, члену садівницького товариства «Дніпро-1» для ведення колективного садівництва на вулиці Садовій 39, ділянка 2А у Дарницькому районі міста Києва. Кадастрова справа А13-098. Площа земельної ділянки 840 квадратних метрів. Читайте далі, якщо нема заперечень. А ні, стоп, Андрійко, Руслан, є питання. Будь ласка. Руслан Андрійко, голова екологічної комісії. Пані Олена, попробуйте, буває кнопочка, сусідні пристрої. Можна виступати чи ні? Будь ласка, пане Руслан, одну хвилиночку, я вибачаюсь. Ви бачите чітко, пане Руслан, одну хвилиночку, зараз дам слово, вибачте, просто всі, і пані Олена, ну, все ж таки, рівні можливості, не забувайте. Будь ласка, спочатку включіть мікрофон Руслану Андрійко. Руслан Андрійко, голова екологічної комісії. Шановні колеги, ну ви бачите чітко, що на фото цієї ділянки вона знаходиться прямо майже на березі річки. Тому я прошу, дійсно, це вже передача, тут
якраз голова земельної комісії казав, от передача, ми будемо розглядати з екологічною комісією. От якраз, будь ласка, я прошу зараз передати цю земельну ділянку на розгляд земельної комісії. Дякую. Екологічної комісії. Зараз. З цього приводу Прокопій Володимир, будь ласка. Шановні колеги, я дійсно при розгляді клопотань в випадку зауважень членів екологічної комісії даю обіцянку, що ми при розгляді справи завжди будемо направляти справи, які їх цікавлять до них. Ця справа не проходила екологічну комісію. Якщо є вимога голови земельної комісії, ми не будемо заперечувати, щоб вона пройшла екологічну комісію. Після цього ми її розглянемо на пленарному засіданні наступному, яке буде після екологічної комісії. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію керівника голови комісії екологічної за згодою та підтримкою голови профільної земельної комісії про зняття з розгляду питання про передачу земельної ділянки громадянці Жуковій Вірі Григорівні, члену садівничого товариства «Дніпро-1» для ведення колективного садівництва по вулиці 39-й садовій ділянка 2А у Дарницькому районі міста Києва А 13098 для додаткового проходження розгляду цього питання на екологічній комісії і після того, після схвалення відповідного рішення профільною екологічною комісією, повернутися до розгляду цього питання. Хто за таку пропозицію? Прошу визначатись. Підтримано головою профільної комісії земельної. Прошу, голосуємо. За 70, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, доповідайте наступне. Про передачу громадянці Мілютенко. З приводу чого? З приводу питання, які ми проголосували, вам дати слово? Пане Романе, значить, у нас популізму в залі повинно бути менше. Давайте працювати. Якщо голова комісії екологічної запропонував зняти, я поставив на голосування пропозицію депутата, і ми зняли. Що ви що хочете говорити? Переконайте ще когось. Працюйте вже. Хвати говорити. Працюйте. Про передачу громадянці Мілютенко Алі Миколаївні у приватну власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва на вулиці Магістральній 16Б у Шевченківському районі міста Києва. Кадастрова справа А18760. Площа земельної ділянки 450 квадратних метрів. Наступна. Будь ласка, з цього приводу виступи є? Головня, будь ласка, громадянська позиція. З приводу питання, яке називається кадастрова справа А18760. У вас є зауваження, застереження, запитання? Олексій Юрійович, значить, перше, я хочу вам зробити зауваження з приводу ваших от, реально виступів і оціночних суджень, які ви даєте. Ви, не знаю, може ви екстрасенси, якось там бачите наперед, що я хочу сказати, популізм чи не популізм. От, як в мене було конкретне запитання до доповідача. І я не хотів там якихось виступів. А вас я попросив би вести засідання і утриматись від якихось суджень і зауважень в сторону депутатів. Дякую. Пане Романе, я нагадую вам, що ви маєте виступати з приводу питання порядку денного. Ви зараз виступали не по суті. Якщо у вас є претензії до дії головуючого, ви можете свої заперечення на дії головуючого викласти відповідні заяви до регламентної комісії профільної, вона розгляне ваші зауваження. Якщо вона буде вважати, що ваші зауваження слушні, вона відповідно винесе з цього приводу рішення. Дякую за розуміння. Хай вам щастить. Будь ласка, Єськіна Олена. Будь ласка, Кутняк, колега Свобода. Включіть мікрофон, колись. Доброго дня, шановна громада. У мене питання до доповідача. Міг би він роз'яснити, на якій підставі передається це зараз земля, і в двох словах розказати більш ширшу все-таки картину, розказати. Не просто зачитати, а розказати, на якій підставі, що за громадянка, коли звернулася. І чому продається для ведення садівництва така територія? Дякую. Земельна ділянка, що передбачена до відведення цій громадянці Алі Миколаївні, відводиться за рахунок міських земель. Вона межує з земельною ділянкою, яка передана у спільну часткову власність Мілютенко АМ та Лошкарьові СМ для житлового будівництва. Тобто це поруч ця земельна ділянка.
Будь ласка, Прокопів Володимир. 450 квадратних метрів. Шановний головуючий, шановні колеги, дана земельна ділянка є лишками від приватизації заявниці і громадянки Лошкарьової, яка надала нотаріальну згоду на відведення даної земельної ділянки. Тому це земельна ділянка, яка знаходиться в домоволодінні цих двох громадян, і так знаходиться в їхньому користуванні, тому вони мають право на приватизацію цієї земельної ділянки. Зрозуміла відповідь, так? Є інше питання з цього приводу? Немає. Наступне, будь ласка. Все? Наступна. Році. Про передачу громадянину Яровому Андрію Миколаєвичу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на Столичному шосе 28К у Голосіївському районі міста Києва. Кадастрова справа А11-832. Площа земельної ділянки 10 соток. Колеги, є з цього приводу питання, зауваження? Немає. Наступне, будь ласка, доповідайте. Про передачу земельної ділянки громадянину Романишину Ігорю Івановичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на